Вже історично склалось так, що саме там Львівська, Франківська, Волинська, Тернопільська області, вся частина цієї західної території України, наші там предки потерпали від тих тої чи іншої російської влади. Як і наші предки. Але чомусь сприйняття залишалося через те, що було приближені території. І, наприклад, в мене там в родині там, починаючи там діда, правда, я не застав, було чітке сприйняття того, що російське – це є хуйня, що все, що пахне від Росії, що це все несе проблему. Угу. Але чомусь, коли ти приїжджав і спілкувався з іншими людьми, навіть, не кажу, що вже не тільки той, але просто таких було більш... Можливо, лояльна якась роздумка того, але то було колись, зараз не так. Ось проходить час, і знову те саме. І зараз є той час, коли ти маєш усвідомити собі, що все, що тебе може пов'язати з Росією, треба від себе відсікти. Мені не дуже подобається все, що звучить зі словом «маєш». Mm. От що я можу сказати. Просто мені здається, що спочатку... Я можу на своєму прикладі вам сказати, якщо ми хочемо проговорити про цю тему, чи є гарні росіяни, я можу сказати вам на своєму прикладі. Єдиний росіянин, з яким я продовжую, єдині два росіяни, з якими я продовжую відносини, спілкуватися, це Саша Долгополов і його менеджер Ганді. Це люди, яких я привозив з концертами до України. І після початку війни, другої широкомасштабної фази, люди відразу все назвали своїми іменами, сказали, що злочинець в цьому Путін, виїхали з країни, іммігрували, зараз дають концерти благочинні, збирають гроші для українців на допомогу. Людина робить ось такі дії. У мене були з ним певні відносини. Я знаю його як абсолютно нормальну, адекватну, порядну людину глобального світу, яка ненавидить все, що відбувається в його країні, яка віддупляє, що відбувається. І от що мені йому сказати? Написати, я не буду з тобою спілкуватися більше ніколи. Пішов ти нахер, я не буду дивитися твої там відео чи що. Я так зробити не можу. Якщо ви так зробити можете, супер. Але я, як також українець, вимагаю поваги до моєї особистої справи. Я не публікую зараз вимоги до того, щоб давайте привозити Сашу Долгополова з турами, і щоб він тут був героєм України, давайте йому давати медаль. Але це моя особиста справа, я знайомий з конкретною людиною, я знаю її конкретну позицію, конкретні дії, і я відношусь до нього отак. От не можу я поставити зверху, що всі москалі або всі росіяни – це гівно. Але казати, що, або добре. Але казати, що Путін – злочинець, що виходить так, що перекидати, ніби в цьому винен лише Путін. Тобто, ніби пробувати згладити… Саша Долгополов в тому числі каже, що суспільство російське прогнило, і в тому числі суспільство в цьому винно. Просто мені здається, що єдине рішення в даному етапі, що ти маєш позбутися російського громадянства. А коли ти позбудешся російського громадянства, будуть люди в Україні, які будуть казати, що але ж в ньому все одно він виріс же в Росії, в ньому залишилось це все російське. Він і позбудеться його. Вони переїхали в Грузію, зараз вони поїхали в Прибалтику. І я думаю, що за першої змоги вони отримують якесь інше громадянство. Як, наприклад, Галкін, про якого ми згадували, якого громадянство Ізраїля.